Десятий тур української прем'єр-ліги футбольний клуб «Олександрія» провів у Маріуполі із одноіменним клубом. Поєдинок відбувся 24 вересня на стадіоні «Іллічівець» і зібрав чималу кількість глядачів – майже 9 тисяч. Матч «Олександрії» з Маріуполем розпочався жваво. Команди одразу вдалися до атак. Маріупольці мали декілька гарних нагод відкрити рахунок у матчі. Владиславу Леванідову довелося попрацювати у цьому поєдинку. Господарі поля, вочевидь, поспішали забити олександрійцям, тому що постійно забігали в офсайд. І, здавалося б, 100% моменти не принесли їм бажаного результату. Жовто-чорні не відсиджувалися в обороні, проте робили ставку на контрвипади. І зрештою зіграло старе футбольне правило – не забиваєш ти, забивають тобі. Тому атакували більше маріупольці, а забили олександрійці. У черговій контратаці Артем Поляру скинув на Сергія Старенького, а той головою далі на Василя Грицюка, який у падінні одним дотиком переправив круглого у ворота Маріуполя. Забили гол жовто-чорні на 28-й хвилині. На другий тайм маріупольці вийшли із наміром відігратися. Це одразу показали їхні стрімкі наступи на ворота гостей. Проте Владислав Леванідов був на місці. Олександрійці зосередилися на обороні та при нагоді йшли у контратаку. Гарні шанси біля воріт Маріуполя мали Євген Банада, Артем Сітало, Артем Полярус. Та гості витримали наступ і на останніх хвилинах основного часу спромоглися врятуватися від поразки. Автором голу на 86-й хвилині став Сергій Яворський. Матч Маріуполь-Олександрія завершився із рахунком 1-1. У наступному турі чемпіонату на Олександрію чекає запекле дербі. У гості до жовто-чорних приїжджає кропивницька зірка. Поєдинок відбудеться 30 вересня о 17:00. Квитки на матч у касах стадіону «Ніка» розпочнуть продавати у п'ятницю, 29 вересня.